Не лише перший врожай зібрали, а й консервувати розпочали. Працівники Прилуцького міського будинку культури радо демонструють продукцію сільськогосподарських культур, котра зросла на їх городі Перемоги. Є на грядках і зелень, і картопля, і овочі із родини гарбузових. Все, де огірки вже ось є, бачите, такі ось, не зовсім багато, ну, є. Помідори ось де зав'язалися теж, посадили, наче не було. Тепер ось є, ну, червоних ще поки немає, ну, починають достигати. Є там он буряк, морковка вже є. От. Там далі картоплю. Дивилися, пробували. Така, ну, ще ж росте їй, нічого є. Там кабачки, ну, кабачки вже ми вже і самі їли, як кажуть, пробували, і вже закрили кабачкову ікру. Холодну страву із кабачка у закладі творчості куштуватимуть всім колективом. А ще один із видів овочевої ікри у будинку культури планують передати бійцям Збройних сил України. Можна хлопцям буде передати. Уже принесли, вже готова, є закрита, так що є у нас таке. А ось приготуванням кабачкової ікри працівники займаються вже вдома. Ікру сьогодні принесла, я робила. Ось так вдома свій вільний час витрачаєте. Чи вам це, можливо, приносить задоволення? Вільний час, а на дивані лежать. А це все-таки, знаєш, що дивись, і хлопцям буде щось. Нагадаємо, що овочеві у закладі творчості висадили навесні в рамках масштабної всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги». І якщо ще декілька місяців тому на врожай лише надіялися, то сьогодні ним вже пишаються. Петрушка, щавель, окропу було, ну, вже переріс, посіяли, ось, не знаю, може буде ще зелень, щоб була. В цьому ж році вже ж як... Сади, сказали, перемоги, так от, ждемо, якщо помідори ще ці, тару будемо зносити, закриємо хлопцям, щоб можна було передати хлопцям. За наявності гарного врожаю, працівники міського будинку культури планують законсервувати і огірочки.